Україна вижимає все. Щоб не могли сюди приїхати. Це коридор, щоб поговорила супруга. Ви ж не даєте коридор. Душу тіло ми положим за нашу свободу. Шановні партійці соратники, зробіть. Про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту підозрюваному Саакашвілі Міхаїла Ніколозовича залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її проголошення. Проголошення повного тексту ухвали призначити на 9 годину 14 грудня 2017 року. Слідчий суддя підпис на цьому засіданні закінчено. Ми вас вірили. Браво. Мої подальші дії робити те, що я робив завжди, консолідуватись з іншими політичними силами. Я не хочу ескалювати, нам не потрібна конфронтація, нам не потрібні напади на когось, точно нам не потрібен якийсь там переворот. Нам потрібно дотиснути їх, щоб вони прийняли всі необхідні закони і готуватись до конституційної, спокійної, але дуже важливої і необхідної зміни влади в Україні. От і все. І йдемо слідом за Михайлом, друзі. Зрозуміло мене? Спасибо! Обережно! А дайте нормально пройти! Смерла України і слава його. Забув з мобілем! Я не можу вийти!